16:25 за Києвом. Продовжуємо живий етер на четвертому. Це програма «Опоріє». Час, коли ми обговорюємо усе, що є на часі. І починаємо коротко про головне. У студії Наталія Сопіт. Суд Нідерландів та Люксембургу відхилили апеляцію «Газпрому» на рішення Стокгольмського арбітражу, повідомляють у «Нафтогазі України». Це чергове підтвердження того, що російська компанія має виплатити українській компенсацію за недопостачання узгоджених обсягів палива для транзиту. В Україну прибула нова послиня Федеративної Республіки Німеччина. Виконувачка обов'язків голови МЗС Олена Зеркаль прийняла вірчі грамоти від Анке Фельдгаузен. Повідомляє прес-служба відомства. Дипломатка змінює на цій посаді попереднього амбасадора Ернста Райхеля. Послиня обговорила із очільницею МЗС України низку важливих питань, зокрема співпрацю двох держав в енергетичній сфері. Конституційний суд України перевірить закони про особливий статус Донбасу. Відповідне подання до КСУ підписали 53 народних депутати. Про це повідомила віцеспікерка парламенту Оксана Сироїд. Нагадаю, йдеться про закони, ухвалені у вересні 2014 року. Серед іншого, вони передбачають широку автономію для окупованих територій, а також амністію для російських найманців. На думку обранців, документи порушують 26 статей Конституції України. У кожному другому дитсадку і школі порушення санітарних вимог. Про це повідомляє Держпродспоживслужба за підсумками перевірок у першому півріччі. Так, недогляди знайшли у 63% дошкільних навчальних закладів. Крім того, ревізію провели у 814 школах. Порушення зафіксували у половині об'єктів. Кирилу Вишинському продовжили арешт іще на 60 днів. Засідання щодо керівника інформагенції РІА Новості Україна розглядав Подільський районний суд. За однією зі статей, яку інкримінують проросійському журналістові, раніше було безальтернативне тримання під вартою, але Конституційний суд вирішив, що за держзраду можна обирати й інший захід. І просто зараз біля нашого суду перебуває кореспондент Павло Васильєв. У нього запитаємо, що просили адвокати, зокрема. Вітаю, Павле. Чим мотивували судді своє рішення і чи прийшли його прихильники до стін суду? Так, я тебе почув. Ну, власне кажучи, адвокати і мотивували щодо рішення Конституційного суду, який дозволив людей, осіб, які підозрюють у державній зраді, відпускати під якийсь інший запобіжний захід. Вони просили відпустити Кирила Вишинського під особисті зобов'язання. Але суд, після того, як приблизно 20 хвилин судді перебували у нарадчій кімнаті, вони вийшли і зазначили, що у цій справі вони вважають більш м'який, скажімо так, запобіжний захід, ну, власне кажучи, особисті зобов'язання занадто м'якими. Вони дослухалися, скажімо так, до позиції прокурорів, які заявили, що побоюються, що Кирило Вишинський може якось тиснути на свідків або навіть отримати другий російський паспорт, тому що перший у нього вилучило слідство, та втікти до Росії. І саме через це судді ухвалили, що Кирило Вишинський буде перебувати за ґратами у Лук'янівському СІЗО ще до, принаймні, до 19 вересня. 16 вересня суд збереться ще одного разу для того, щоб продовжити або не продовжувати такий запобіжний захід щодо Кирила Вишинського. Щодо того, що відбувалося під стінами суду, все було досить спокійно, було досить багато охорони, але жодних якихось провокацій, жодних дій невідомих осіб, які прийшли підтримати Кирила Вишинського чи навпаки не підтримувати його, цих осіб тут не було, вже все було досить спокійно, і Кирила Вишинського вже відправили назад до СІЗО. Отже, такі новини на цей час.
Дякую тобі, Павле. Це був наш кореспондент Павло Васильєв з Подільського суду столиці, де розглядали запобіжний захід Кирилу Вишинському. І справу Кирила Вишинського і можливість його обміну, так би мовити, на політв'язнів Кремля наступні півгодини будемо обговорювати з гостем нашої студії. Це Евген Дикий, експерт Міжнародного інституту демократії. Вітаю вас, пане Евгене. Доброго дня. Ну, от наскільки реалістично взагалі обміняти пана Вишинського, згадуючи те, що омбудсвумен російська Москалькова нагадувала про те, що сам Вишинський не бажає такого, так би мовити, обміну, якщо можна називати так, політв'язнення. Ну, що стосується пана Вишинського, то він государєв чоловік. Він людина на службі, і якщо в Москві приймуть рішення його обмінювати, то йому просто передадуть меседж, що ти тепер цього хочеш. Разом із російським паспортом, який зараз у нього вилучили. Тут якраз в даному випадку від нього самого залежить найменше взагалі в усій цій історії. І обмін його... слова Москалькова – це якраз таке бачення Кремля, та, що він Поки вони грають цю гру, да, що значить він сам поки не хоче. А вони ще просто не вирішили, що, кого чи що вони готові за нього віддати. От явно була спроба скористатися недосвідченістю нашої нової влади і саме розвести її. От тут іншого слова більш політкоректно не підбереш. Це спроба обміняти Вишинського на полонених моряків. От, на щастя, сьогоднішня заява Зеленського з цього приводу показала, що попри недосвідченість, явно хтось знайшовся з професіоналів, хто вчасно надав потрібні консультації, і позиція зайнята абсолютно правильна, що обмінювати... Якби не позиція очільника МЗС України Клімкіна, то, може, і не з'ясувалося. Хто знає, до речі, якби не ота нота, яка тоді викликала таке обурення, хто знає, як було б. Але, принаймні, сьогоднішня заява Зеленського, от вона, от, чесно кажучи, от зранку відкриваю новини, дивлюсь це. І от бачу унікальний насправді випадок, коли я чую дослівно таку заяву, як я б порадив би, якби, наприклад, от в даному разі консультував. Тобто тут хтось явно проконсультував, хтось достатньо досвідчений з експертів. От, слава Богу, це питання можна вважати знятим. Тобто нашим, скажімо, новим очільникам встигли пояснити реальну ситуацію, що Вишинський на сьогоднішній день, з одного боку, є найціннішим взагалі з точки зору Кремля із тих, кого ми утримуємо. Тобто із всіх тих полонених, називаємо речі своїми іменами, бо йдеться насправді про війну. От із усіх тих полонених росіян, хто в нас зараз в руках, він єдиний, хто для Кремля становить дійсно достатньо значну цінність, от за кого вони готові саме реально торгуватись. Всіх решта їм не шкода. Там загалом же підхід, особливо до цієї біомаси, яку взяли там на Донбасі на війні, оці от бойовики. Ну, ви знаєте, традиційний російський підхід до своїх рядових солдатів. Може свідчити, що DMH17, так пам'ятаємо, з приводу свідка це абсолютно окрема історія, якщо хочете, теж говоримо, але тут трошки інше. Але я просто кажу, що Вишинський, він свідок не становить для них цінності живий. Їм його треба прибрати. Тому якраз, якщо вони його запропонують на обмін, то на місці цього свідка категорично не можна погоджуватися. Він їм треба виключно мертвий. Вишинський – абсолютно інша картина. Навпаки, от він їм потрібний живий і на свободі. От, тому за нього вони готові торгуватися. А спробувати напарити за нього наших моряків, яких вони все одно зобов'язані звільнити за рішенням Міжнародного морського трибуналу, не вийшло. Оце була якраз не стільки така от спроба, а давайте легко розведемо. Ну, слава Богу, не вийшло. Але тепер піде реальний торг. Торг. Але вбачається, що цей торг може все-таки виторгувати Сенцова, зокрема, обміняти Кирила Вишинського на Олега Сенцова запропонували в офісі українського президента. Про це у Фейсбуку написала речниця Володимира Зеленського Юлія Мендель. Так відреагували на заяву Піскова про те, що першим кроком для нормалізації відносин між Києвом і Москвою може стати звільнення колишнього головного редактора РІА Новості. Зранку ж позицію команди підтвердив сам президент. Він нагадав, ув'язнені моряки обмінові не підлягають, адже Росія повинна їх віддати без жодних умов, згідно з рішенням морського трибуналу ООН. Що змінилося, до речі, це ви кажете? З приводу наших моряків. Моряків нам повинні повернути. Якщо про добру волю, і ми дійсно бажаємо, щоб такий час наступив найближчим часом, це відбулося, ми готові Вишинського поміняти
Сенцовці, як приклад, ми готові поміняти на Сенцова, але це не розмінна монета, я маю на увазі. Ми хотіли отримати всіх наших в'язнів. За вашими словами, хтось йому нарадив з приводу моряків, але тим не менше, як це виглядає, так що тоді така була риторика, тут раптом мені все-таки за трибуналом хай віддають, і які шанси, умовно кажучи, обміну Сенцова і Вишенського? Ну, з приводу моряків, тут ситуація доволі проста. Росія, звичайно, ще буде тягнути, скільки зможе, і вони нещодавно це продемонстрували, продовживши ще на 3 місяці перебування під вартою. Але загалом морський трибунал ООН – це не яка-небудь там парламентська асамблея Ради Європи. І це там не Європейський суд з прав людини. За невиконання рішень морського трибуналу можуть бути абсолютно реальні санкції у вигляді закриття портів для російських суден. От, і на це вони піти не можуть. На це вони піти не можуть. Вони будуть відтягувати максимально. Взагалі вони будуть робити те, що вони зараз роблять повсюдно. Тобто промацувати на міцність, а от готові прогнутися чи не готові. От, але швидше за все ж таки їм доведеться. Я думаю, що зараз в Кремлі сидять аналітики і лихоманково шукають, в який спосіб їм так випустити наших моряків, щоб нібито при цьому зберегти обличчя, щоб публічно не визнавати, що це просто виконання рішення морського трибуналу. От, а тим часом, звичайно, пропозиція обміняти на Сенцова, вона з нашої точки зору абсолютно логічна і правильна, тому що ми фактично пропонуємо обміняти саме топ-в'язнів. Тобто ми пропонуємо обміняти, найбільшу рибу, яку ми поки що на сьогоднішній день зловили із російської агентури тут, на найбільш саме відомого, найбільш такого, зі світовою саме відомістю, прославленого і дуже... А також ще й в загрожуваному стані здоров'я українського політв'язня Олега Сенцова. З нашої точки зору це дуже логічно. Чи піде на це Кремль? Побачимо. Тут є один дуже суттєвий момент. Саме Сенцов – це питання для Путіна значною мірою вже персональне. От таке враження, пригадуєте реакцію Кремля на голодування Сенцова? Таке враження, що на його прикладі вирішили показати раз і назавжди всім, що проти російської каральної системи виступати сенсу нема. Що от як ти головою не стукайся, оцю бетонну стіну ти ніколи не проб'єш, тільки помреш. От таке враження, що власне Сенцов для певної міри став для Кремля саме принциповим питанням, от що от КГБ не прагнеш. І навіть якщо будуть звернення листів про помилування, хоча сам Сенцов був справді цього проти, так, але тим не менше, якщо за це візьмуться ті ж такі омбудсвумени і почнуть писати листа. З приводу моряків, тоді ви не пам'ятаєте, так, на зустрічі обопільні визначили, що будуть писати листи до обох президентів, так, до Зеленського і Путіна щодо помилування, що мається на увазі і про моряків, і інших. Ну, омбудсвумени тут теж кожна відіграє свою роль, але я тут нагадаю вам... Було чудове інтерв'ю батька одного з полонених моряків. І уявляєте, якщо вже навіть самі батьки кажуть, що ні, звичайно, ми мріємо побачити своїх дітей вдома на свободі, але не за будь-яку ціну, але не ціною визнання їх злочинцями, от, то вже що тут говорити? Звичайно, ніхто з моряків не буде писати помиловки, Сенцов не буде писати помиловку, тому, звичайно, це звужує набір інструментів, скажімо, за якими можна їх обміняти. Але коли є політична воля, то знайти формальне юридичне формулювання завжди можна. Листи про помилування від безпосередньо омбудсвумен тієї чи іншої. Омбудсвумени можуть написати, але ж насправді то з правової точки зору це велике питання. Чи має взагалі юридичний сенс помиловка від будь-кого, крім самого засудженого? Добре, оце першим кроком можна вважати, який зробила Україна з приводу пропозиції щодо обміну Сенцова і Вишинського? Це пропозиція до переговорів. Абсолютно нормальна, правильна пропозиція. Тепер побачимо реакцію. Але її можна вважати тим же першим кроком? Чи Російська Федерація це не сприймає як першим кроком? Тобто її конкретно треба відпустити? З правової точки зору чи з політичної? З правової – ні. З правової – це усні заяви. А з політичної – це так, тому що, ще раз, тут ключове – політична воля. От коли вже є політична домовленість, далі під неї впродовж одної доби знаходять юридичне формулювання. І тимчасово повірений у справах України у Росії Василь Покотило передав до російського МЗС
клопотання про особисте зобов'язання Людмили Денісової щодо 24 моряків. Документ скерували на ім'я керівника слідчої групи ФСБ Сергія Мікрюкова. Про це у Фейсбуку повідомила сама українська омбудсвумен. Нагадаю, Денісова запропонувала російській стороні звільнити українських військовополонених під особисте зобов'язання. За її словами, у кримінально-процесуальному кодексі Федерації передбачена така можливість. Але ще не зрозуміло, скількох можна, чи є якийсь певна кількість людей, яких можна брати на поруки. Формального обмеження нема. Немає. Всіх хоч 24 можна взяти на поруки. А що під собою, яке значення мають взяти на поруки? А ніякого. Справа в тому, що поручитель то насправді реально ніякої відповідальності понести не може. Ну от ви за когось поручились. Цей хтось втік з-під варти, ну не з-під варти, точніше, от під ваше поручительство його звільнили з-під варти, а він далі втік від слідства, розчинився десь там. А що вам за це зроблять? Ви знаєте, а нічого. Вам просто наступного разу когось іншого на ваші поруки вже не дадуть. І це все, чим ви ризикуєте як поручитель. Тому, насправді, поняття особисті поруки, воно... Але ж це поняття є, і це ним намагається скористатися. Абсолютно архаїчна радянська форма, але в даному разі вона може бути нам корисною. Нам корисною. Якщо з'явиться такий самий, така пропозиція з російської сторони щодо поручительства на адресу Вишинського, наскільки це реалістично? Ні, ну нема проблем. Їхній поручитель за Вишинського, наш поручитель за Сенцова. Чому би ні? Ну, Сенцова, наскільки я з вашої риторики зрозуміла, там все ну, там все складно, складно. Але не неможливо. Ми, це все буде, ну, розумієте, Кремль, от, все, я, здається, зрозумів, що треба пояснити. Так. Справа в тому, що Україна і Росія, в принципі, по-різному розглядають це питання. І от я бачу, що ви повністю в нашій парадигмі. Наша парадигма, в першу чергу, гуманітарна. Що нам треба врятувати наших людей. В Росії принципова інша парадигма. Для них в даному разі люди – це є розмінний матеріал. Їх цікавлять саме великі, далекосяжні політичні наслідки того чи іншого звільнення, незвільнення, обміна, необміну. І це розглядається виключно в цьому контексті. Тобто в нас стоїть конкретна мета. Для нас саме програма «Максимум» – це витягти людей. А там ні, там не стоїть мета витягти своїх людей. Там стоїть мета максимально отримати вигоди від нашої сторони, якщо під це діло ще й людей звільнять, ну добре. А якщо не звільнять, ну то хай сидять. Це ж кажу, це розходний матеріал. І оця різниця позиції, вона дуже впливає взагалі на... Тоді треба зрозуміти, які вигоди хоче Російська Федерація. Це все стосується чого? Окупованих територій? Не тільки. Треба віддати належне. Грати нам на шкоду, вони за ці 5 років навчились на різних фронтах. Йдеться не обов'язково про прямі поступки по окупованих територіях, хоч, звичайно, це програма «Максимум». Тобто їхня програма «Максимум» – це змусити нас виконувати нашу частину мінських вимог без виконання ними своєї частини, розумієте? Ну, це «Максимум». Звичайно, вони розуміють, що ну, такої вже повної шари не буває. Чи тут торговуються санкції, можливо, щоб українська сторона поступалася в якихось моментах? Але є ще ряд додаткових цілей. Наприклад, зараз у нас парламентські вибори. І допомогти абсолютно проросійській партії Медведчука набрати більше голосів – це одна із цілей, які можуть ставитися. І от під цю ціль вони віддали 4 наших, але віддали саме 4 рядових полонених із полону Ордло. От, вирішили, що навіть такого жесту вже буде достатньо, щоб пару відсотків Медведчук додаткових отримав. Все ж таки, основний акцент вони там роблять на тому, що вони, бачите, персонально з Медведчуком про газ домовляються. При тому, що Медведчук на то не має жодних повноважень. От, але вони домовляються. От, тобто вони газом пробують купити виборців для Медведчука. Але знову ж таки, якби вони зараз... От мені, до речі, було дуже цікаво, чи підуть вони на якусь велику домовленість по полоненим саме перед виборами. Якби вони це зробили, це до речі, багато б допомогло президенту Зеленському. Це б збільшило голоси саме його сили. Але бачите, вони на це не пішли. Отже, вони зробили ставку на цих виборах тільки на своїх прямих ставленників, саме на Медведчука. А допомагати «Слузі народу» вони зараз наміру не мають. І це теж певний сигнал. Тобто, відповідно, вони будуть розглядати всі моменти, що якщо вони вже і звільняють наших людей, то вони щось собі хочуть виторгувати, щось, що з їхньої точки зору набагато цінніше, ніж голови їхніх людей, бо голови їхніх людей їм дуже мало цінні. От, або, як мінімум, нам нашкодити. Ну, принаймні, я так розумію, контакту у телефонній розмові обох президентів не відбулося, тобто все залишилося на рівні тому, який є, і що безпосередньо із того таємного підкилимного хоче російська сторона, поки що не зрозуміло Зеленському його команді. Можна прораховувати більш-менш, але звичайно, що вони цього ніколи публічно не оголосять.
Ну і на початку тижня, давайте нагадаємо, задля участі у процесі Кирила Вишинського у Києві побувала російська омбудсвумен Москалькова. 16 липня вона обмінялася із Людмилою Денісовою списками отримуваних осіб. Українська уповноважена висловила сподівання на продуктивність цієї взаємодії. За її словами, в українському переліку 150 прізвищ. Серед них 24 полонені українські моряки. Перемови продовжили у Москві. Денісова зазначила, вдалося розширити список ув'язнених, які потребують незалежної медичної допомоги або проведення експертизи. Окрім українця Павла Гриба, йдеться про кримсько-татарського активіста Едема Бекірова, а також Володимира Балуха. Ця зустріч, наскільки вона продуктивна була, чи це просто чергові, ну, як порівняли там, я не знаю, звірили годинники, як кажуть. Ну, не забувайте, що омбудсвумени ні з нашої, ні з російської сторони насправді не мають якихось значних повноважень. Тобто в даному разі це є контактні особи, через яких, Через яких передаються громадяни, меседжі і підтримується робочий контакт. Але ні наша омбудсвумен, ні російська самі не можуть жодну людину звільнити. Таким чином вони можуть тільки передавати меседжі тим, в чиїй політичній волі звільняти або не звільняти. І така зовнішня їхня діяльність – це спостерігати за тим, як почуваються чи як відбуваються судові процеси громадян їхньої країни. Так, ну, а ще тут ще з приводу, до речі, громадянства Вишинського, ну, все так однозначно. Ну, але все-таки повертаючись до цієї зустрічі, окрім того, що вони теж… Громадянство у нього два, що там однозначно? Ну, оскільки в нашій країні не дозволяє двох громадянств, сам Луценко заявив про те, що формально він громадянин України. Так? І тут, повертаючись все-таки до цієї зустрічі, наскільки дійсно важливо верифікувати осіб, які перебувають у в'язницях на українській території і Російської Федерації. Що із цими списками? Як думаєте, чому вони не співпадають і не збігаються обох сторін? Ні, отут якраз верифікація списків – це дуже важливо, тому що якщо наступає такий момент, коли все, є політична домовленість на обмін, то до цього моменту має бути повністю готова, власне, кого ж на обмін. Тобто і тут невідповідні списків, я думаю, що, ну, тут є дві сторони невідповідності. По-перше, є різне трактування статусу цих осіб. Тобто, Росія вимагає, зокрема, звільнення цілої низки осіб, які мали українське громадянство і були засуджені на території України за цілу низку злочинів. Далеко не лише саме за державну зраду. Тобто там є частина осіб, пов'язаних з власне, злочинами режиму Януковича, злочинами проти Майдану. І, тобто, які напряму до російсько-української війни жодного відношення не мають. Однак Росія вимагає і цих осіб також на обмін. Ну, що, мабуть, за таким великим світоглядним, це навіть правильно. Тому що за великим рахунком все, що ці люди робили, і на користь Януковича, і проти майданівців, вони фактично робили на користь Росії. Тобто тут якраз Росія дуже широко трактує, вона хоче видати всіх прихильників Росії, хоче видачі всіх прихильників російського міра, незалежно від того, за що конкретно хто із них засуджений. З правової точки зору, звичайно, для нас це неприємний варіант, але якщо ми дійсно колись дійдемо до ситуації, що можна буде витягнути всіх наших, то я думаю, що це не стане перешкодою, віддамо їм всіх, кого вони навіть в дуже широкому розумінні вважають їхніми. Під яким соусом? Екстрадиція чи чого? А тут є купа механізмів. Починаючи від такого кумедного, по якому, якщо ви пригадуєте, звільняли Савченко, коли її відправили, ні, чекайте, її спершу відправили в Україну по старій ще СНГ-шній угоді про відбуття покарання на території своєї країни. Тобто її ніби відправили, щоб вона у нас тут сиділа по вироку російського суду. Ну, тобто от починаючи навіть від такого механізму і закінчуючи дійсно механізмами амністії, там, це тут знову ж таки була б політична воля. Формально під кожний кейс можна знайти ситуацію, яку можна підвести. А друга частина невідповідності списків – це те, що частина людей, яких ми заявляємо, росіяни заявляють, що вони просто таких не знають, не знають місця їх перебування. Це набагато складніша проблема, тому що якщо йдеться про людей, які на території Російської Федерації, то дуже висока ймовірність, що в такому разі цих людей може просто не бути в живих. От, і Росія може приховувати факт їхньої смерті, от, і робити вигляд, що вони просто таких не чули і не бачили. Що стосується ОРДЛО,
Знову ж таки, схожа картина, і там, причому, висока дуже ймовірність, що якщо люди не знаходяться по жодному із списків, ну там, правда, є ще фактор, на відміну від самої Російської Федерації, на окупованих територіях є ще фактор саме, скажімо, двох-трьох владдя, оцих, тобто бардака, грубо кажучи, оцих всіх їхніх так званих силових структурах. Так, а є ще ті, які із цих списків не мають бажання повертатися, відбувати чи то ж таке покарання на російську територію, так, і таке інше. Да, да, да. Це окрема проблема, що дехто з людей, особливо саме з ОРДЛО, настільки добре зрозуміли, що там відбувається, що вважають для себе більш безпечним і більш, скажімо, спокійним досидіти термін в Україні і тут вийти, аніж опинитись там. І, звичайно, видавати цих людей силою, ну, я вважаю, що ми права не маємо. Полонених українських моряків звільнять не раніше, ніж наприкінці осені. Таку заяву зробив Ілля Новіков, адвокат командира катера «Бердянськ» Романа Мокряка. Нагадаю, 17 липня Лефортівський суд Москви продовжив арешт для усіх 24 бранців ще на 3 місяці. Андрій Артеменко, Андрій Ейдер і Василь Сорока будуть під вартою до 26 жовтня. Решта українців – до 24 жовтня. Судді також відхилили клопотання захисту про залучення до справи наказу Міжнародного трибуналу ООН про негайне звільнення полонених. За словами Іллі Новікова, обміну моряків на головреда РІА Новості України Кирила Вишинського очікувати не варто. Водночас наголосив, ці судові процеси побічно впливають один на одного, оскільки відбуваються паралельно. На думку російського адвоката, основний сценарій звільнення полонених після оголошення вироку. Серпень – справа в суді, вересень – початок процесу, жовтень-листопад – вирок. Це, звісно, моя прикидка, все може затягнутися, але поки оцінюю терміни так. Росія розуміє, що це проблема і її треба вирішувати якнайшвидше. Після трибуналу вони різко пришвидшили слідство і закінчили його менш ніж за 2 місяці. Так чи інакше, моряків скоро віддадуть, але, можливо, не так швидко, як ми хочемо. Але і є ймовірність того, що знову ж таки будуть продовжувати запобіжний захід, наскільки це критично. Ні, звичайно, можуть продовжувати стільки, скільки схочуть. Тут так. Вони просто будуть оцінювати, наскільки велика ймовірність, що проти них таки реально застосують санкції у вигляді недопуску російських суден в іноземні порти. І от в залежності від цього вони будуть вирішувати, вже терміново треба їх звільняти, чи можна ще помучити потягнути. А якщо ці санкції не будуть застосовані, а ця стурбованість і погрози чи озвучування, то що таке може бути, буде затягуватися, яким чином далі ще може Україна впливати на те, аби дійсно російська сторона виконала вимоги трибуналу? Ну, власне, вимагати накладання оцих санкцій чим швидше. Тобто працювати з провідними світовими державами, з тим, щоб вони, скажімо, не спустили на гальмах оце рішення Міжнародного морського трибуналу, а, скажімо, встановили якісь жорсткі терміни. Якщо до цих термінів, до настання цих термінів не виконується рішення морського трибуналу, то з цього моменту автоматом вступають санкції. Це може якийсь шлях, повторне звернення? Це дуже складне завдання для нашої дипломатії, але це той шлях, яким ми можемо йти. А це повторне звернення до того ж таки трибуналу, чи там іде свій процес, повторному, чи там абсолютно до тих, хто обіцяли рішення. Санкційні заходи, фактично, до тих країн, так? Так, тут зрозуміло, ну і на початку тижня задля участі у процесі Кирила Вишинського у Києві побувала російська омбудсвумен Москалькова. 16 липня вона обмінялася з Людмилою Денісовою списками утримуваних осіб. Українська уповноважена висловила сподівання на продуктивність цієї взаємодії. За її словами, в українському переліку 150 прізвищ. Серед них 24 полонені українські моряки. Ну, і підозрюваних у тероризмі тепер можна брати на поруки або відпускати під домашній арешт. Наприкінці червня Конституційний суд визнав незаконною норму Кримінального процесуального кодексу, яка передбачала у таких випадках безальтернативне обрання арешту. Як ідеться в ухвалі, запобіжний захід тримання під вартою порушує принцип верховенства права. Нагадаю, відповідно конституційну скаргу подали народна депутатка України Надія Савченко, звинувачена у підготовці теракту. Екс-голова апеляційного суду Криму Валерій Чорнобук, підозрюваний у держзраді, і колишній
Миронівський, селищний голова Донецької області Ігор Костоглодов, якому інкримінують зазіхання на територіальну цілісність України, та Марина Ковтун, яку підозрюють в організації теракту в рок-пабі «Стіна» у Харкові. Компашка, але тим не менше Вишинського все-таки залишили під вартою, що, в принципі, суперечить чи не суперечить конституційному рішенню? Стоп, люди, в нас зовсім з правом щось погано. Конституційний суд встановив, що не можна обов'язково обирати, так, тільки арештовувати, а можна обирати. Суд обрав, що в даному випадку арешт є більш відповідним до ситуації. Де тут протиріччя? Але, тим не менше, протиріччя вбачають захист Вишинського, тому що вони просили і домашній арешт, і все таке. Ну, то вони просили. Так. Суд відхилив. І апелювали якраз таки до рішення Конституційного суду. Ну і наскільки... Конституційний суд фактично просто дозволив тепер судам обирати між різними запобіжними заходами. Раніше в них такої можливості не було. Вони мусили автоматом продовжувати арешт. Але це аж ніяк не означає, що Конституційний суд зобов'язав суди когось відпускати з-під арешту. А ті, хто обвинувачується у Держзраді, чи їх хтось може брати на поруки? Тут оце нюанси юридичні з'ясувати. Тепер може. За висновками Конституційного суду. Але знову ж таки, ще раз підкреслюю, може, але суд не зобов'язаний їх випускати під поруки. А це вже буде після того, коли прийде час обирати новий запобіжний захід? Чи можна навіть і зараз, після рішення суду, залишити його? Ну, в нас достатньо короткі терміни, оці двомісячні. Все одно ніхто не встиг би по новій все переоформити, добитися додаткового судового розсуду. Ні, всі будуть готувати от на той момент, коли в кого ці два місяці будуть закінчуватися, от на цей момент їхні захисти будуть готувати, апелюючи до рішення Верховного суду, будуть готувати подання. І нарешті вже підійшли до важливого моменту з приводу громадянства. Передати неможливо. Вишинський цікавить керівників Кремля найбільше. Про це свідчать оперативні та розвідувальні джерела. Так, Юрій Луценко прокоментував заяву про можливу видачу Росії керівника агенції РІА Новості Україна. За словами генпрокурора, Вишинський формально громадянин України і нині не має юридичних можливостей обміняти його на якогось із політв'язнів, зокрема на полонених моряків. Луценко наголосив, справа дуже серйозна, додає, у разі засудження Вишинський зможе виїхати з України лише після відбуття покарання. Ну, це зайвий приклад того, що не можна ставити генеральним прокурором людину без юридичної освіти. Бо вона потім несе, вибачте мене, речі, які не зовсім співпадаються з законодавством. Так, сформулюємо делікатно. Чому? Ну, справа в тому, що із того, що тільки що тут цитувалось, правильним є тільки те, що з нашої точки зору Вишинський є громадянином України. Оскільки він не позбувався українського громадянства в законний спосіб. Так. От, і не був його позбавлений примусово. Все решта, і те, що він може бути звільнений тільки після повного відбуття покарання, і те, що, в принципі, його не можна обміняти. Ми говоримо не про моряків, а про якогось... Оце все достатньо політичної домовленості між Україною і Росією, і далі юридично ці питання вирішуються. Він елементарно може написати заяву про вихід з українського громадянства, набути громадянство Росії, навіть перебуваючи в камері, і після цього абсолютно спокійно може бути відправлений для відбуття покарання, наприклад, на територію Російської Федерації. Або помилуваний, до речі. До речі, помилування взагалі ніяк не пов'язано з питанням громадянства, в принципі. А чому він цього не робить? І, власне кажучи, те, що Москалькова зазначала, що він не хоче ніякого обміну, це про що свіжить? Він не хоче повертатися до Російської Федерації. Дуже сумніваюся. В його випадку дуже сумніваюсь. Знову ж таки, тут розумієш, що офіційно тут не треба бути генеральним прокурором і мати доступ до даних розвідки. Достатньо послухати офіційні заяви російської сторони, які саме його називають як пріоритетного з їхньої точки зору в'язня, кого б вони хотіли отримати. Тут якраз все достатньо очевидно. І ще раз нагадую, він не рядовий. Він його особисте бажання, от з юридичної точки зору, на щось впливає. Ну, якщо зараз відкинути політично, якщо він його не поміняє, тобто якщо йому не дадуть вказівку, що ні, а тепер просись навпаки додому, насправді всупереч його бажанню його видати не можна. Оце дійсно дуже суттєвий факт. Я про це хотіла уточнити. Ну, але побачимо, поміняє чи не поміняє.
Я поки моя ставка на те, що от поки йому сказали не хотіти, потім скажуть хотіти. Хіба що, ми чогось дійсно дуже важливого не знаємо. Тобто, якщо дійсно якісь його свідчення можуть бути для Росії саме дуже небезпечними, і тоді їм треба його прибрати, оце єдиний мотив, з якого він може дійсно реально туди не хотіти. Ну, але поки жодне з його свідчень чимось таким сенсаційним не було. Ну, а от це бажання, яке диктується, як ви кажете, саме Кремлем, політизоване, ким воно диктовується? При зустрічах з Москальковою? Ну, ні, що в нього адвокат є. В нього є адвокат, через якого, звичайно, відбуваються всі контакти. І це, знову ж таки, нормально. Тобто тут... Зрозуміло. Спасибі вам велике. Гостем у нашій студії був Евген Дикий, експерт Міжнародного інституту демократії. Наша етерна година добігла кінця. За 25 хвилин знову чекатиму на вас у цій студії, підбивати підсумки подій сьогоднішнього дня. І далі на вас чекають новини.